Вітаю вас, шановні телеглядачі, на каналі Вінтера. Часто чуємо в розмовах: «Зайду через пару хвилин», «Скажіть пару слів». А чи правильно так казати? Саме про це ми запитали у вінничан. Тож як треба казати? «Зайду через пару хвилин» чи «Зайду через кілька хвилин»? Я зайду через кілька хвилин. Через кілька хвилин. Через кілька. Через кілька. Через кілька. Через кілька, думаю. А через декілька? Через кілька. Через кілька. Запам'ятайте. Словосполучення «пара хвилин», «пара слів» є ненормативними в українській мові. Літературною нормою вважаються «кілька хвилин», «кілька слів». Тому правильними є репліки «зайду через кілька» або «декілька хвилин». «Скажіть кілька» або «декілька слів». А числовий іменник «пара» поєднують з іменниками, що позначають два однорідні предмети як одне ціле або комплект. Пара чобіт, пара білизни. Наприклад, йому дідона підослала штани і пару чобіток. Іван Котляревський. Попорпавшись на ходу у своїй набитій пакетами сумці, вона дістала пару польових погонів. Олесь Гончар. Також з іменниками на позначення осіб, об'єднаних спільною дією, станом, почуттям. Молода пара, пара фігуристів. Наприклад, цвіт лине, лине і закриває закохану пару. Леся Українка. От і розколихались наші дівчата. Вийшла пара, а там друга. Пішли у дрібушки. Григорій Квітка Основ'яненко. Двоє коней або волів, яких запрягають разом, теж називають парою. Наприклад, Грицько – багатир, дука. У його три пари волів, дві шкапи, ціла сотня овець. Панас Мирний. Біля воріт двору стояли запряжені парою коней сани. Семен Скляренко. Знавець української мови, коректор Валерій Маснюк про слово «пара» написав вірш «Розмова по телефону». «Я бачу тебе наяву й уві сні. Приїдь же на пару хоч днів. Нема днів у парі, хоч би й навесні. Лиш парні й непарні є дні». Ще від тієї дешевизни лишилось пари дві білизни. Є пара ножиць у кравчині, шкарпеток пара є у скрині. Бринить у скверику гітара. Он молода, йде містом пара. Закріпимо. Отже, кілька, декілька хвилин, тижнів, слів. Але пара шкарпеток, подружня пара, пара коней. Як бачите, є велика різниця між тим, як ми говоримо і як потрібно говорити справжньою українською мовою. А зараз збагатіть себе колоритними українськими словами, які варто знати та вживати в повсякденному спілкуванні. Нишпорити. Що означає це неповторне українське слово? Своїми думками діляться маленькі експерти. Нишпорити. Не знаю. Шукати. Щось шукати. Шукати. Нишпорити – тоді шукати. Ми дякуємо нашим експертам за відповіді. Але звернімося до словників. Нишпорити означає шукати, заглядаючи скрізь. Подивімось, як уживали це слово українські класики.
весела, замурзана солодким соком дітвора, нишпорить попід кущами, вишукує непомічені грона. Михайло Коцюбинський. І він перекидав папери, нишпорив по всіх закутках, але не знаходив того, що його цікавило. Панас Кочура. Відомий фразеологізм «нишпорити очима» має значення «пильно оглядати», «обстежувати кого» або «щонебудь». Синоніми «обмацувати очима», «пасти очима». Здивуйте рідних своєю грамотною і багатою мовою. Творімо українську мову разом!